вухнастий хвіст, довга мордочка та чорно-буре хутро. Лісова мешканка лисичка Луна – домашній улюблениць вінничанина Андрія. Хлопець прихистив тваринку у власній квартирі кілька місяців тому. Каже, вже давно мріяв про незвичного сусіда. Знайшов лисеня за оголошенням в інтернеті. Пригадує, коли вперше привів пухнасту додому, вона була налякана і постійно ховалася. Тваринка звикала до нових господарів кілька тижнів. Потім, призвичаєвшись, стала зовсім ручною. З часом Андрій почав виховувати лисичку, навчився заспокоювати її та навчив лисичку виконувати різноманітні команди. Сусіді, молодець, дай лапу. Молодець, дай вторую лапу. Молодець, да. Ой, розумах. Перед прийомом їжі в мене вона знає, що вона має сісти, добре себе дуже вести, і тоді вона отримає їжу. Якщо ні, то вона буде, поки вона себе плане вести, вона нічого не отримає. Того вона вимушена. Дай лапу команду десь 2,5 тижні. Це кожен день і декілька занять в день. Одне заняття десь минут 10-15. Тобто було дуже важко. Ти можеш з нею потренуватися, якщо вона зацікавлена щось поїсти. От тоді ти можеш, а так ні, їй це не потрібно. Пухнаста красуня веде переважно нічний спосіб життя, а вдень спить на балконі, де для неї облаштували комфортні умови. Харчується лисичка переважно м'ясом, воно складає 80% раціону тварини. Решта – це каші, овочі та фрукти. Крім того, Луна полюбляє ласувати печивом та морозивом. Жити у квартирі з таким улюбленцем непросто, зізнається Андрій. Каже, часто доводиться підклеювати шпалери та ховати від гостреньких зубів взуття. Резе, все дере, обої там постійно мені віддирає, я їх кожен день заклею знову, потім взуття постійно гризе, мої дівчині згризло за 2000 у перші дні. Вона може щось накоїти і зробити усе так, щоб ти навіть не зрозумів, що вона щось накоїла. Наприклад, вона щось розгризла або розбила, прикладає якимись речами, щоб ти цього не бачив, начебто нічого не було, і піде з того місця. А ще доводиться бути уважним, адже за своєю природою лисичка ховає їжу, роблячи запаси на потім, а місцем схованки зачасту обирає ліжко господарів. Буває, лягаєш вечором, а в тебе під подушкою заховані такі невеличкі куски м'яса. Тобто ти розумієш, що це ти їй давав, думав, вона все з'їла, вона віднесла, здавалось би, на балкон, ти тільки вийшов, вона повернулася сюди, сховала все. І знову робить вигляд, що вона вже все з'їла далі. Хитра та пухнаста лисичка Луна – справжня зірка Інстаграму. Тваринка має власний акаунт, за яким стежить вже кілька тисяч людей із різних куточків світу. На даний момент 4 тисячі підписників. Спілкуюся в коментарях. Також деякі люди задають питання насчет того, чи можна придбати, як вона себе веде вдома і так далі. Їм цікаво, теж хочуть деякі завести собі, деякі мають, там списуються, питають якихось пораджень, що, чого я добився з нею, потім розказують про свої і ділимось один з одним, чим можна займатися з лисицею, як можна її дресирувати. Господарі іноді беруть лисичку на прогулянку. На вулиці обов'язково тримають тваринку на повідку. Компанійська та непосидюча Луна полюбляє гратися із сусідськими собаками та ритися в піску. Андрій зізнається, саме такі кумедні ігри та розваги набирають найбільше переглядів та лайків в інтернеті. Софія Бедерева, Олександр Малий. Новини телеканал Вінничина.